2022 рік уже на порозі. І що таке рік у розрізі історії? Це ніщо, це крихітна його сторінка. А що таке рік у житті людини? Це ціла історія. Я бажаю, щоб ваша історія у 2022 році була наповнена казковими миттєвостями, була наповнена цікавими зустрічами, яскравими емоціями та позитивними враженнями. Багато вам подорожей і здійснення усіх найзаповітніших мрій та бажань. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо і нехай все у вас буде добре. Скоро до нас завітає тигр, який змінить на посту бика. Нехай він принесе вам міцного здоров'я та процвітання, а також побільше грошей. Бажаємо вам прекрасного настрою на найближчі 365 днів. Бажаю вам, щоб найкращою прикрасою 2022 року стали спогади добрих минулих подій та очікування майбутніх радостей, щоб наступаючий рік приніс багато приводів для радості і щасливих моментів. Хай збудуться найзаповітніші бажання, і в всіх справах вас супроводжує удача. Залиште всі негаразди позаду і в цю новорічну ніч повірте в диво, і воно обов'язково збудеться. В прийдешньому 2022 році хочу побажати успіху у всіх починаннях, творчого натхнення, міцного здоров'я і нехай новий рік буде чарівним і вдалим. У новому 2022 році бажаю усім бути здоровими та щасливими. Нехай все, чого ви так давно хотіли, здійсниться. І рік буде для вас яскравим та незабутнім. Бажаю всіх благ і достатку, впевненості та рішучості, креативності, оптимізму, здоров'я і сил, цілеспрямованості і удачі. Будьте щасливі! Нехай 2022 рік буде таким же яскравим, як спалахи новорічних фейерверків, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка, таким же веселим, як сам Новий рік. Хай ваш настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди гріє любов. У новому році хай життя буде багатим на незабутні враження. Мрії збуваються, сяють на обличчях посмішки, очі світяться щастям, а в душі буде ще більше добра. Хочеться всім побажати, щоб у новому році з нами сталося те саме диво, про яке ми всі так сильно мріємо. Хоч у кожного воно своє, але воно обов'язково найнеобхідніше та найважливіше. Бажаю, щоб всі ми були щасливі та здорові, щоб займалися тим, що приносить задоволення. А ще хочеться побажати побільше радісних моментів, які переходять в приємні спогади.